Глава МВД скрывает свои доходы. Во всяком случае, Арсен Аваков не указал в декларации за прошлый год фирму «АФ Италия», которая приносит ему сверхприбыль. Такое заявление сделал народный депутат Сергей Каплин. Он также сообщил, что от имени СПУ и социал-демократов обратился в НАБУ с просьбой о расследовании. Еще одно обращение направлено в Нацбанк. По информации нардепа, министр внутренних дел не имел права инвестировать в фирму «АФ Италия», поскольку не оформлял необходимых разрешений. Порушення закону в частині декларування і суміщення посад, я вважаю, є підставою для початку кримінального провадження Національним антикорупційним бюро, Генеральною прокуратурою України і відсторонення на час проведення відповідного розслідування міністра Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Це італійська фірма, яка займається комерційною діяльністю, інвестиційною діяльністю. Я так розумію, на яку сьогодні записано неймовірна кількість майна і нерухомості, яке придбав Аваком за кордоном.